1 вересня Полтава нагадуватиме стадіон. Тут вп'яте проведуть міжнародний напівмарафон. Дистанції будуть доступні кожному, говорять організатори, представники компанії New Run. 21 кілометр для підготовлених бігунів, 10 та 5 для тих, хто бігає час від часу. Мій перший кілометр для початківців, 500 та 100 метрів для дітлахів до 12 та 6 років, відповідно. В рамках заходу відбудеться чемпіонат України з напівмарафону, де кращі спортсмени України змагатимуться за звання чемпіона. В этом году мы ожидаем, что мероприятие соберет около 6 тысяч человек. И самое главное, первый раз в этом году, первый раз в Полтаве за всю историю наш асфальт, наши улицы примут чемпионат Украины по полумарафону. Організатори закликали полтавців заздалегідь планувати поїздки містом 1 вересня, адже з 8 по 17 годину рух вулицями Соборності, Європейської, Шевченка, Першотравневим проспектом Пилипа Орлика буде обмежений. Хочу заспокоїти абсолютно всіх, хто кричить зрада, про те, що 1 вересня будуть перші дзвоники. 1 вересня – це неділя, це вихідний день, жодна державна установа цей день не працює апріорі, а тим більше в 1 вересня. Тому всі дзвоники, я хочу на цьому наголосити, перші будуть відбуватися 2 вересня.